Поточний ремонт вулиці Головної у Чернівцях, коли завершить ділянку від Скальда до Депоту. Ремонт ділянки від вулиці Сергія Скальда до Депоту розпочали ще влітку. Тут вже встигли постелити нижній шар асфальту, зробити заїзди на прилеглі вулиці та підняти рівень люків. Крім того, за словами підрядників, на перехрестях почистили зливові мережі, а нині встановлюють бордюри. Просто що весь рухували там. Я. Роботи на ділянці вже на завершальному етапі. Сьогодні підрядник приступатиме до вкладання верхнього шару асфальту. Робитиме це вночі, аби не створювати незручності для водіїв. Верхній шар спочатку стелитимуть з боку ентузіастів, а вже згодом – протилежну частину дороги. Містяни кажуть, такі ремонти потрібні, хоч і наголошують, головне – не забувати про допомогу армії. Можемо сказати, що добре, що роблять, але дуже добре було б, щоб гроші віддавались все-таки на армію більше. Розподіл бюджету потрібно переглядати. Я вважаю, що варто ремонтувати було завжди. Просто за цих останніх 30 років, чи скільки там відколи цих мерів було дуже багато, якось воно все спускалося так, як кажуть, на парах. Ну тепер, можливо, десь і не варто, можливо, десь варто. Але, в принципі, життя продовжується. І, як підказує практика, якщо нічого не ремонтувати, воно осипається ще більше. Але приємно, що щось робиться. Звичайно, на часі зараз допомога армії. Але я бачу, що наш мер і вся його команда успіває і допомагати, і ремонтувати. У департаменті інфраструктури та благоустрою зазначають, ремонт цієї ділянки обрали не випадково. Адже враховуючи вже зроблені вулиці Маланчука та Каденюка, частина головної слугуватиме як об'їзд. Так само планували і заїзд до міста теж зробити, тому що у області є план зробити, і я думаю, що ви там не глибоко на поруб не їздили, то є у них план зробити до міста, до позначки міста Чинівці, зробити дорогу. Да? І уявляєте собі, да? Тобто за кордоном люди приїжджають, да? Їдуть по нормальній дорозі, табличка Чинівці, оп, і добрий день. Є ще задача, да, зробити вже цю частину головної, теж повністю поміняти покриття. Там, слава Богу, немає особливо багато мереж. Десь є, от тут якраз на кільці, на південному кільці, і головні там дуже великий перетин мереж, складний. Григорій Прохоренко додає, на перехресті біля Кварцу є проєкт на будівництво кільця, але сума занадто велика, тож поки в країні війна, ідею вирішили відтермінувати. Олена Крічко, Олександр Люнін, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4.